Одні рубають, інші насаджують. В Ужгороді на місці синіх ялиць, які днями вирубили на площі біля драмтеатру, висадили молоді саджанці. Громадські активісти за власні кошти закупили саджанці, а днями їх укорінили. Новою прикрасою на площі стали 7 молодих дерев ялиці. Ялинки, бачите, теж сріблянки, це такий хороша окраса, так що якщо вони підростуть до такого рівня, як вони ці були, значить це буде гарна прикраса для міста. Ужгородці кажуть, ситуація з деревами їх вкрай обурила. Відтак вирішили в такий спосіб відреагувати на вандалізм з боку власників площі. Та й взагалі, кажуть, не розуміють, яким чином площа в центральній частині міста могла опинитися у приватній власності. Серед активістів і колишній голова обласної ради. Розповідає, за своєї каденції неодноразово намагався розібратися з ситуацією, та як не прикро, марно. Вся ця частина до кінця продано, тут є переулок Мостовий. Будучи на посаді голови обласної ради, ми боролися з суділянкою, дійсно боролися по судам, боролися навіть не з власником, а з кримінальною нашою системою, з прокуратурою, з судами, які в кінці дочекалися, поки в мене закінчився повноваження у голови, і через 2 тижні все-таки скасували наш позов і визнали за підприємцем право власності. Я впевнений, що обласна рада все-таки ще раз подасть суд і зобов'яже міську раду передати цю земельну ділянку до цієї будівлі, до драматичного театру, і з власником яким чином розберуться і компенсують його витрати і на придбання цієї ділянки. Це питання треба вирішувати. Я думаю, що місто Ужгород і Закарпатська область заслуговують мати площу перед драматичним театром. Вже за годину часу ялиці оселилися на площі, а вже наступного ранку їх не стало. Ще вчора ось на цій частині площі біля драмтеатру оселились 4 молоді саджанці. Сьогодні від ялиць і слід простив. Ялиці не просто зрізали, їх поламали на маленькі шматочки. 12 тисяч гривень, які вклали на покупку дерев, коту під хвіст. Я мав велику надію, що є здоровий глузд у людей, що люди навчаться якось по-європейському вирішувати всі проблеми, і ті проблеми, які є сьогодні, як і ті власники земельної ділянки, так і міська рада, і депутати. Мене дивує ще така річ, що я не бачу позиції депутатів Верховної Ради, їх це не цікавить. Так? Теж виникає багато питань. Але попри це все, ніхто не буде опускати рук. Ми сьогодні збиралися з нашою командою, спілкувалися на цю тему і вирішили, в принципі, так. Якщо почнуться активні будівельні дії, то я думаю, що там буде палатніше містечко. Ми не дамо це зробити, і це ніхто не дасть зробити. Попри всі пручання власників землі, ужгородці вірять, площу відстоять. А ялинки обіцяють знову ж таки висадити власними зусиллями.